Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. І наразі ми говоримо про безпеку на воді. Де у Дніпрі можна та безпечно купатися? Сьогодні в наших гостях провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Качан. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що ж, почався власне сезон спеки. Дніпряни масово проводять свій час біля води. Це можуть бути як міські пляжі, так і стихійні в області, або ж офіційні в області. Скажіть, будь ласка, чи є статистика, власне, скільки за минуле літо, так, або якщо є цифра про весь рік, сталося взагалі трагедій на воді, якщо беремо всі сезони? Якщо взяти весь 2021 рік, то на водоймах Дніпропетровської області виникло 84 нещасні випадки. Внаслідок цих подій загинуло 67 осіб, з них 6 дітей. Врятовано 27 осіб. Під час купального сезону за минулий рік, за літній період 2021 року, у нас виникло 40 нещасних випадків, із них загинуло 35 осіб. Врятовано 4 особи було. Це така статистика в нас на 21-й минулий рік. Угу. Тобто 35 осіб загинуло за минуле літо на водоймах. Так, саме в літній період під час сезону купання. Чи маємо ми вже трагічні випадки, зокрема, цього сезону? Зараз 2 тижні пройшло. А вже ж, якщо взяти статистику саме літнього періоду, це з 1 червня по сьогоднішній день, то в нас вже виникло 13 нещасних випадків було, з них 10 загиблих людей. З цих 10 є одна загибла дитина. Врятовано також одну особу. Тобто це люди, які фактично потонули? А вже ж, це є загиблі під час відпочинку на водоймах. А якщо взяти, наприклад, весь період 2022 року, в нас вже є 38 нещасних випадків, із них 27 загиблих осіб. Якщо порівняти, наприклад, ці 2 тижні літа з 2 тижнями, того року, 21-го? В минулому році у нас було 4 випадки. В 21-му році саме за літній період з 1 червня 21-го року по 14 червня 21-го року. Так. В цьому вже 10. Тобто ріст, ми маємо тенденцію яку? Тенденцію зростання. Вже ж є зростання. І це, на жаль, така ситуація нехороша. Тому намагаємося робити все, що від нас залежить, для того, щоб зменшити збільшення такої статистики. Наскільки небезпечно купатися на стихійних пляжах? Ну, по-перше, хотілося б наголосити на тому, що купання на стихійних пляжах, згідно правил охорони життя людей на водних об'єктах України, заборонено. Тобто купатися необхідно тільки в тих місцях, де воно передбачено місцевими органами виконавчої влади. На стихійних пляжах у нас не відбувається ні обстеження дна річки, немає ні рятувальних постів, ні медичного пункту. Тому купатися там є небезпечно і неправильно. Якщо візуально людина прийшла на якийсь пляж, він начебто виглядає таким цивільним і виглядає офіційним, чи є якісь ознаки візуальні, там, не знаю, табличка, що купатися можна, або купатися заборонено, аби зрозуміти, чи це стихійний пляж, чи ні? Є офіційна інформація на сайтах місцевих органів виконавчої влади, де саме під час купального сезону відкривається пляж, який придатний для даного відпочинку. Тому кожному громадянину слід просто відкрити сайти місцевої влади своєї і знайти дану таку рубрику на сайті і подивитися, де можливо, дозволено відпочивати на водних об'єктах. А всі інші – це все те, що є стихійними пляжами, де місцева влада не рекомендує і не дозволяє проводити відпочинок на воді. Власне, які офіційні локації є так купання на Дніпропетровщині? На сьогодні в нас в області є 2 пляжі, які офіційно відкриті по інформації місцевих органів влади. Це в місті Верхньодніпровську та в СМТ Дніпровське Кам'янського району. Саме ці 2 пляжі є безпечними для відпочинку всіх громадян. Скажіть, будь ласка, щодо міста Дніпро?
На сьогодні в місті Дніпро офіційних пляжів, які відкрилися і які вже готові до купального сезону, немає. Але, наскільки ми знаємо, можливо, в майбутньому будуть проводитися комісійні обстеження і вони будуть офіційно придатні для такого відпочинку. Тобто наразі головне управління ДСНС відомо ще тільки не... про дві локації. Так, да, місто Верхньодніпровське та СМТ Дніпровське Кам'янського району. Це два пляжі, які зараз придатні для відпочинку. І я правильно розумію? Тобто наразі на пляжах Дніпра рятувальники на сьогодні не чергують? Ні, не чергують. Бо не було такого повідомлення від міської влади? Поки що не проводились ніякі обстеження, ніякі підготовки, тому даної інформації в нас немає. Місцева влада нас не повідомляла, що дані пляжі будуть підготовлені та відкриті для відпочинку. Нагадайте, будь ласка, загальні такі правила безпеки на воді. Ну, першою умовою для безпечного та правильного відпочинку це є вже ж уміння плавати. Тобто, але це не значить, що якщо людина вміє плавати, то вона може робити все, що хочеш на пляжі, на водоймі. По-друге, це вже ж відпочинок тільки на пляжах, які офіційно для цього придатні. По-третє, якщо ми беремо дітей, то в ніякому разі не пускати дітей купатися на пляжі, на якісь водойма без дорослих. Дуже довго не проводити час в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Рекомендується купатися періодами, там не більше 15 хвилин заходити в воду, потім виходити, висихати, там відпочивати і знову заходити. Тільки краще робити так. Не пірнати в тих містах, де ви не знаєте ні глибину річки, ні яке там дно. Не бавитися, не пірнати, там, не хапати людей за ноги. Ну і найголовніше, це більш стосується дорослих, в ніякому разі не відпочивати в стані алкогольного сп'яніння на водних об'єктах та на сонці. Щодо сонця, наскільки воно може бути таким негативним фактором так, та власне чинником задля трагедії? Ну вже ж велика спека, вона впливає на наш організм, тому довге перебуття на сонці теж може вплинути на безпечний відпочинок. Тобто людина може довго нагріватися на сонці, потім різко зануритися в воду, отримує переохолодження, там, втратить свідомість або ще щось. І це посприяє на такий нещасний випадок. Тому краще загорати, але це робити з розумом і ховатися від сонечка десь в тіні. Чому не можна та не рекомендовано, власне, запливати за буйки? І на якій відстані від берега вони мають бути? Які відстані, я вам зараз точно не скажу, але це можна подивитися в правилах охорони життя людей на водних об'єктах України. Там прописані чітко відстані, глибина і таке інше. Щодо запливання за буйків, вже ж не можна запливати за них, тобто балансоутримувачем пляжу, водного об'єкту визначені межі, де людина може запливати, де вона може купатися і де вона відпочиває. Тому в ніякому разі за буйки та якісь інші знаки, які забороняють там десь відвідувати чи воду, чи якийсь там пляж, заходити не потрібно. Ще питання щодо дітей. Взагалі, яке є правило купання їх? Чи можуть батьки, наприклад, відпочивати там на пісочку на березі, а діти можуть бути у воді? Або ж все ж ви рекомендуєте батькам бути поруч з дітьми у воді? Ну це, зокрема, якого віку стосується? Ну а вже ж, хотілося б, по-перше, сказати, що згідно правил охорони життя людей на водних об'єктах, є така норма, як на кожному водному об'єкті повинна бути окрема зона для відпочинку дітей, тобто купання. Тобто вона також огороджується спеціальними лініями, там червоного або помаранчевого кольору. Глибина повинна там не перевищувати 1,2 метра даного такого кусочку пляжу. І вона повинна становити не менше 10% від загального там об'єму, площі даного водного об'єкту, де відпочивають люди. Щодо купання самих дітей, вже ж ніякому разі не відпускати їх без свого нагляду в воду, розповідати їм правила поведінки в воді,
Можливо, це як зробити якісь ігривій формі, щоб дитина зрозуміла, що так і так робити не потрібно. Краще взяти її за ручку або там на руки і піти з нею тільки так, побавитися в воді і потім вийти і вже безпечно відпочивати на пляжі. Якщо матуся обирає дитині або ж ну, такий надувний круг, або це на рукавники, на колітники, як вони називаються правильно, що безпечніше буде? Я думаю, і те це є засоби для того, щоб дитина безпечніше відпочивала, але найбезпечніший засіб – це не покидати погляду з дитини і бути завжди поруч з нею. Наразі в інтернеті є такі пропозиції, як безпечити такий додатковий засіб безпеки дітей. Це, грубо кажучи, такий маленький свисточок, який вішається або на руку, або на шию, і в випадку щось дитина може ну, в нього гучно посвистіти. Як ви це прокоментуєте? Я думаю, це не буде дуже ефективним способом. Якщо, не дай Боже, дитина почне тонути або занурнеться в воду, який свисток? Ну, я думаю, це не є способом безпечного відпочинку дитини на воді. У ніякому разі такі способи краще не використовувати. Чи будуть питання? У мене ще будуть питання. Скажіть, будь ласка, бачимо наразі таку кризову ситуацію. Наскільки рятувальники проводять багато заходів, інформація, роз'яснення, бесіди? Можливо, якісь моніторинги, рейди? Що про це відомо? На сьогодні це одне таке з наших найбільш необхідних напрямків в профілактичній роботі. Тобто ми зараз дуже багато проводимо роботи саме з населенням щодо безпечного відпочинку на водних об'єктах. Тобто, я думаю, громадяни міста і області бачать, як наші співробітники щодня ходять на різні види об'єктів водного відпочинку, і не тільки офіційних, а й намагаються ходити по тим пляжам, які не придатні для цього, щоб пояснити людям, що там проводити час є небезпечно. Тобто щодня ми проводимо такі рейдові профілактичні заходи саме на об'єктах масового відпочинку людей на воді. Також наповнюємо офіційні сайти, свої веб-ресурси, там Інстаграми, Фейсбуки, сторінки для того, щоб показати основні правила поведінки людей під час даного відпочинку. Проводимо роз'яснену роботу серед населення на вулицях. Роздаємо спеціальні розроблені такі листівки. Також відвідуємо ваші телеканали для того, щоб пояснити людям, де необхідно і як необхідно себе поводити під час відпочинку на водних об'єктах. За це вам окремо ми вдячні. І давайте наостанок все ж звернемося до мешканців Дніпропетровської області та застережемо їх, аби купалися безпечно. Шановні жителі нашої області, хотілося б вас попрохати, щоб ви завжди під час вибору відпочинку вибирали тільки відпочинок на офіційних та безпечних пляжах, дотримувались правил безпеки на воді, не тільки їх знали, але в обов'язковому порядку дотримувались, навчали своїх діточок і всім безпечного відпочинку і літніх канікул. Дякую. Дякую вам. Дбайте про свою безпеку. Це я вам рекомендую і відкритий. Сьогодні в наших гостях був Сергій Качан, провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про безпеку на воді, де в Дніпрі, власне, можна купатися. Також, власне, говорили про всю Дніпропетровську область. Телеканал «Відкритий», Анна Храпанчук. Дякую, що були з нами.